Моє шанування, я рада вітати усіх на телеканалі UA Волинь. Ви дивитесь виборчий округ, і мене звати Лариса Андрійчук. Як завжди, у виборчому окрузі ми спілкуємось із народними депутатами України про їх законотворчість та депутатську діяльність. Сьогодні маємо можливість поставити запитання Іванові Крульку, який обраний до Верховної Ради України за списками політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Вітаю вас, Іван Іванович. Вітаю вас. І вітаю всю Волинь. Іван Крулько – народний депутат України 8-го скликання. Голова підкомітету з питань державного фінансового контролю та діяльності Рахункової палати Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Заступник голови політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Народився 20 липня 1981 року у селі Грушово Тячівського району Закарпатської області. У 2004 році закінчив юридичний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка за спеціальністю «Конституційне право». Працював помічником-консультантом народного депутата України Бориса Тарасюка, помічником міністра закордонних справ України, завідувачем секретаріату депутатської фракції Народного руху України та заступником завідувача секретаріату депутатської фракції «Наша Україна – Народна самооборона» у Верховній Раді. У 2009-2010 роках – заступник міністра України у справах сім'ї, молоді та спорту. До Верховної Ради балотувався тричі – у 2007 році від політичної партії «Наша Україна – Народна самооборона», у 2012-му – від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Обраний у листопаді 2014 року на позачергових виборах за списками політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» під номером 8. За 2017 рік Іван Крулько задекларував 256 тисяч гривень зарплати, 525,5 тисяч гривень доходу від відчуження рухомого майна. Народний депутат володіє земельними ділянками у Борисполі – 1000 квадратних метрів, у Русанові Броварського району Київської області – 1200 квадратних метрів. Дружина Інна – власниця 52 гектарів землі у Любимівці Каховського району Херсонської області. Також народний депутат Іван Крулько задекларував квартиру у Києві площею 131 квадратний метр, два автомобілі – BMW X5 та BMW X1 – у власності дружини. 1 020 000 гривень – готівки. Ми з вами бачилися під час 9-ї сесії Верховної Ради, зараз уже 10-та. Я би хотіла, щоб ви коротко підбили підсумки своєї роботи під час попереднього парламентського періоду. Що вам особисто із запланованого вдалося і що не вдалося? Ми, як фракція «Батьківщина», традиційно активно працювали в парламенті. І дійсно багато з тих намічених речей нашої роботи і парламентської, і позапарламентської вдалося реалізувати на практиці, хоч ми і перебуваємо в опозиції. Але я хотів би розпочати з цього. Буквально днями Окружний адміністративний суд міста Києва прийняв рішення у справі за позовом Юлії Тимошенко і нашої команди до Кабінету міністрів стосовно незаконності ціни на газ. «Нафтогаз» і представники влади ці всі 2,5 роки затягували справу, проводили експертизи, які були абсолютно недоречними. І вони хотіли довести, що ціна на газ, яка була встановлена урядом, вона є економічно обґрунтованою і законною. І навіть суд, а ви знаєте, яка судова система, не зміг піти проти закону брутально і змушений був почути аргументи Юлії Тимошенко. І це рішення суду, це є перемога дійсно українського народу. Я відчуваю, що буде апеляція подана владою, тому що вони будуть боротися за цю ціну, яку вони встановили. Але ми пройдемо всі інстанції. Іван Івановичу, які наступні дії фракції ВО «Батьківщина» у зв'язку із цим рішенням? Нагадаю, що видання «Судова влада України» повідомило, що Окружний адмінсуд Києва визнав протиправною та незаконною постанову Кабміну від 27 квітня 2016 року. Власне, із таким формулюванням було подано це рішення 4 березня. Які взагалі механізми ось того, що ви назвали, повернення коштів, зниження ціни на газ, ви пропонуєте? Ви самі оголосили зараз, цитуючи відповідний сайт «Судова влада», про те, що рішення скасоване не з моменту його прийняття, тобто в 2019 році, а визнано незаконним з 2016 року. Якщо воно визнано незаконним з 2016 року, то ті всі нарахування платіжок за газ людям, вони є також відповідно незаконними.
Через це я якраз і сказав, що наш буде крок наступний, коли це рішення не буде законної сили, домагатися, щоб людям здійснили компенсацію за ті переплати, які вони робили весь цей час від 2016 року. Це раз. Друге питання. Ми подали як фракція «Батьківщина» в Верховній Раді проект постанови про мораторій на підвищення цін на газ для населення. Що ми почули від влади? По-перше, влада заблокувала цю постанову, навіть не виносить в сесійну залу, тому що там є більшість під неї. Є 226 депутатів, які готові за це проголосувати, тому вони це не ставлять. Кабінет міністрів наполягає на тому, що підвищення ціни на природний газ для населення – це запорука можливості подальшої співпраці із Міжнародним валютним фондом, тобто можливості брати ось ці позики. Що ви на це скажете? Чи продовжиться співпраця з МВФ, якщо ціни на газ підніматись не будуть надалі за цією угодою? І коли підписувалися меморандуми з Міжнародним валютним фондом, то вони формуються яким чином? Кабінет міністрів, точніше, чотири керівники, президент, голова Нацбанку, голова уряду і міністр фінансів пишуть спільний лист до Міжнародного валютного фонду, де пропонують співпрацю і пишуть, яким чином вони будуть забезпечувати баланс бюджету, щоб дефіцит був не більше як 3%. Після цього, як Міжнародний валютний фонд це отримує заявку, вони це оформлюють у вигляді меморандуму і ставлять підписи. Тому це не була вимога Міжнародного валютного фонду, це була пропозиція української сторони, яким чином забезпечувати баланс бюджету. Ми це змінимо. І Юлія Тимошенко, коли була прем'єр-міністром України, вона здійснювала співпрацю з МВФ, але не за рахунок збідніння населення і не за рахунок підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Це робилося іншими механізмами і співпраця відбувалася. Ми повернемося до тих механізмів, які будуть не від людей забирати, а будуть змушувати олігархів платити податки. І за рахунок цих податків ми будемо балансувати бюджет. Я думаю, що наші глядачі знають передвиборну програму Юлії Тимошенко. Так, це один із основних пунктів цієї передвиборної програми, але поки ми не маємо можливість про це говорити. І говоримо далі про вашу депутатську діяльність і про роботу фракції ВО «Батьківщина» у парламенті. Найбільш цікавих і важливих для України законів я пропоную торкнутися, прийнятих Верховною Радою під час минулої сесії. Зокрема, тих двох, які стосувалися розмитнення і вільного обігу автомобілів на іноземній реєстрації в Україні та посилення відповідальності за обіг цих автомобілів. Знаю, що лише 5 депутатів від фракції ВО «Батьківщина» цей закон підтримали. Чи були ви серед них? Якщо ви знаєте, що 5 підтримали, то знаєте, що я був серед них. Наскільки, на вашу думку, ефективні результати цього закону? 22 лютого закінчився період пільгового розмитнення, можливості скористатись пільговою акцизною ставкою. Ось президент у своєму твіттері навіть написав про 13,5 мільярдів, які надійшли до пенсійного фонду. Чи це результативно? По-перше, я вам хочу сказати, що ті люди, які створили цю асоціацію євросили, автоєвросили, вони були в день прийняття цього закону під стінами парламенту, і вони були незадоволені останніми поправками до нього. Саме тому не всі депутати від «Батьківщини», які з ними спілкувалися, підтримували. Я голосував за цей законопроект з однієї причини. Я вважав, що цю проблему, системну проблему, яку створила влада, коли поставили непомірні ціни на розмитнення авто, треба вирішувати. І потрібно рухатися, оскільки це створювало, по-перше, Україна ставала таким майданчиком, куди металобрухт приїжджав з Європи. З одного боку. З іншого боку, ці автомобілі, які їздили на іноземній реєстрації, не несли жодної відповідальності, якщо потрапляли в ДТП і так далі. Тому питання треба було вирішувати. Наші пропозиції, як «Батьківщини», було ще більше лібералізувати цей ринок. І ключова історія. Для того, щоб в нас не було ситуації, коли їздять автомобілі з іноземною реєстрацією в спосіб, який не передбачений законом, то це вирішується наступним чином. Потрібно встановити правила в Україні і суми на розмитнення такі самі, як діють в сусідніх країнах. Якщо поляк, який купляє автомобіль в Німеччині, буде платити таку саму суму, як буде платити українець, тоді проблема з євробляхами не буде, її не буде існувати. Безумовно, що цей закон свою справу зробив. Поступлення від нього до бюджету склали десь 8 мільярдів. Президент помилково порахував всі автомобілі, які були розмитнені в Україні.
включно з євробляхами, по пільговому тарифу і не з євробляхами, по нормальному тарифу. От він це все доклав докупи, щоб показати маніпулятивно, що дивіться, скільки грошей ми зібрали. Ну, насправді це було менше, це було не 13, як було оголошено, а 8, але все одно немало для державного бюджету. І насправді добре, що хоч якось ця проблема була вирішена і багато людей змогли легалізувати свої автівки. Далі ми пояснюємо телеглядачам, які обов'язки народного депутата України. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. Нагадую, що ви дивитесь «Виборчий округ». Сьогодні ми спілкуємось із Іваном Крульком, народним депутатом України, обраним до парламенту за списками ВО «Батьківщина». Отже, Іване Івановичу, запитання стосовно вугільної галузі України і, зокрема, Волині, тому що на території Волині є шахти, є державне підприємство «Волиньвугілля» і є єдина в Україні шахта, шахта номер 10 «Нововолинська», яка будується вже більше 30 років, і знову у бюджеті 2019 не передбачено коштів на добудову цієї копальні. Що скажете на це? Знаю, що ви подавали зміни до бюджету ще у 2018 році. Чи будете надалі підтримувати розвиток вугільної галузі? І, зокрема, на вашу думку, чи є взагалі перспектива у ДП «Волиньвугілля»? І Україна сьогодні з країни, яка могла експортувати вугілля за кордон, перетворилася в країну, яка це вугілля закупляє. Ми є країною, яка має власні запаси. І навіть якщо уявити собі, що собівартість видобутку вугілля, наприклад, в Південній Африці, дешевша, ніж в Україні, то вугільна галузь виконує не тільки роль бізнесу і рентабельного бізнесу, але вона виконує соціальну роль, оскільки це робочі місця, це цілі родини і це цілі міста, які фактично шахти були містоутворюючими підприємствами. Саме через це я хотів би нагадати всім нам, що був період часу, коли за ініціативою уряду парламент приймав закон про престижність шахтарської праці. І це була ініціатива уряду Тимошенко. Оскільки питання шахтарської праці це і питання вугільної галузі, це є системне питання, яке має бути в полі зору влади. Що ми будемо робити в майбутньому? Яка є наша політика в питанні шахтарської праці? По-перше, ми відновимо дію закону, який працював про престижність шахтарської праці. Це раз. Друге, ми будемо інвестувати кошти з державного бюджету на переоснащення шахт і на добудову тих, які потрібно добудувати, зокрема вашої шахти Нововолинської. Ми вважаємо, що ці підприємства можуть стати абсолютно рентабельними. Наша політика полягає в тому, щоб залучати іноземних інвесторів, які знають, яким чином не добивати галузь, розкрадаючи все, що там є, а дійсно зробити цю галузь рентабельною. І такі можливості є. Бо якщо Україна сама виготовляє, виробляє електричну енергію, і в нас працюють теплові електростанції на вугіллі, то скажіть, будь ласка, як ця галузь може бути нерентабельною? Але коли от я буквально приїхав до вас з Червонограда, з Львівщини, а до мене на зустрічі приходять шахтарі і кажуть, що наше вугілля, зокрема теплоелектростанція в Бурштині, не купляє, вони купляють його звідкись з сходу України, а тут по логістиці ближче ми не можемо своє вугілля продати, то виникає питання, може це навмисно влада створює такі умови, щоб ці шахти були нерентабельні, щоб їх банкрутувати? Це треба все змінити. Треба по-господарськи подивитися на ці питання. Тому я особисто як підтримував ці законопроекти, їх ініціював. Так ми будемо це робити і в майбутньому, але це не будуть точкові заходи,
щоб вирішити проблему, наприклад, заборгованості по заробітній платі зараз там, чи за кілька місяців. А це буде системний документ, який покаже перспективу розвитку вугільної галузі для всієї країни. Наступне запитання до вас, як до члена Тимчасової комісії Верховної Ради України для проведення розслідування відомостей щодо фактів розкрадання у Збройних силах України та підриву обороноздатності держави у період із 2004 по 2017 роки. 25 лютого журналісти програми «Наші гроші» оприлюднили результати свого розслідування про розкрадання в оборонній сфері. Результат – це звільнення президентом Олега Гладковського, першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони, який фігурує у цих розслідуваннях. Аналізувати його детально не будемо, це займе багато часу, але, наскільки я розумію, ця комісія створена, власне, для того, аби з'ясувати усі подробиці, всі обставини наданих журналістами матеріалів і, власне, яким є завдання тимчасової комісії, хто надалі, які правоохоронні органи будуть займатися вивченням усіх обставин. Та ні, якраз це питання потребує дуже детального з'ясування, тому що воно показало, що після Революції Гідності, в час війни, коли на Україну напав російський агресор, влада замість того, щоб ті копійки, які кожна людина платить в своїй кишені, зокрема військовий збір, щоб ті волонтери, які ці всі роки допомагали і допомагають фронту, витрачають свої кошти, влада мала показати високі стандарти і чесно розпоряджатися грошима, які їм довірили люди. Оскільки цей пан Гладковський, який ще донедавна носив прізвище Свинарчук і змінив своє прізвище на Гладковський, він був призначений першим заступником секретаря РНБО президентом, не кимось іншим. І, власне, звільненням одним цих людей з своїх посад розслідування закінчитися не має. Я вважаю, що президент України сам повинен був би зробити крок назад, внести в парламент закон про імпічмент президента і ініціювати відповідну процедуру стосовно себе. Оскільки, якщо за такими речами стоїть найвище керівництво держави, я вам хочу сказати, що війна ніколи не закінчиться. Вона буде продовжуватися, бо її дуже вигідно продовжувати. І найбільшим цинізмом є, коли ці запчастини мають походження з Російської Федерації, їх купляла фірма-прокладка, а потім ці самі запчастини продавалися в Збройні Сили України за завищеною ціною. Ціна питання – 250 мільйонів. А ви подивіться далі наступні серії розслідування «Бігус.Інфо», де вони показують, як для літаків транспортної військової авіації продавалися запчастини, де в кілька разів підвищувалася ціна. Наші глядачі подивляться, я думаю, ці розслідування. Мені би хотілося у вас все-таки запитати, тимчасова комісія, що далі робитиме із цими матеріалами, які оприлюднили журналісти «Бігус.Інфо». Що саме, які подальші кроки? І взагалі, журналістське розслідування є підставою для кримінальних проваджень, може бути. Чи є взагалі механізм довести цю справу, скажімо, до суду і відшкодувати збитки, завдані державі? На жаль, всі ці роки створення, прийняття закону про тимчасові слідчі комісії, які б надавали реальні повноваження тимчасовим слідчим комісіям парламенту, його так і не прийняли. Дуже умовно, так? Так, тому що цей закон якраз і передбачав створення спеціальної комісії, яка стосується імпічменту президента. Тому це все блокується президентом. Але я скажу вам, що ця комісія була створена, вона стосувалася періоду до 2014 року. Зараз вони побоялися створити нову комісію виключно по цих розслідуваннях Бігуса і додали в цю комісію ці питання, я до неї належу. І безумовно, що ці питання стануть предметом нашого парламентського контролю. Хоча голова комісії є представником БПП, але ми будемо добиватися того, щоб ці питання були розглянуті. І у звіт тимчасової слідчої комісії також лягло розслідування Бігуса. Але в той же час я скажу, що слідство вести парламентські комісії не можуть. Слідство повинні вести правоохоронні органи. У нас є НАБУ. І НАБУ повинна провести розслідування, підготувати правову базу стосовно тих, хто за цим стояв,
А вже, я думаю, через кілька місяців, я думаю, що такі питання будуть задані і Петру Олексійовичу Порошенку стосовно того, а яке він має відношення також до цього питання. Телеглядачам також ми далі пояснюємо, як звернутися до народного депутата України. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення. Воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян. Ми продовжуємо розмову із Іваном Крульком, народним депутатом України, і маємо ще одне важливе питання, яке хотілося б обговорити. Я думаю, воно цікаве волинянам. Ви очолюєте підкомітети з питань державного фінансового контролю та діяльності Рахункової палати Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. 29 січня на сайті Рахункової палати було оприлюднено звіт про реалізацію проєкту Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі в людей». І результати цього звіту безпосередньо стосуються і Волині, адже наша область мала отримати 30 мільйонів доларів на реалізацію, зокрема, субпроєкту «Досконалення медичної допомоги хворим із хворобами системи кровообігу у Волинській області для профілактики серцево-судинних захворювань. Чи ознайомились ви з цим звітом? Він є великий, 75 листків формату А4. Це аудит. І що можете сказати про ці результати? Реформа Рахункової палати відбулася в цьому скликанні Верховної Ради. Новий закон, новий склад Рахункової палати. Так от, цей орган зовнішнього фінансового контролю буде, власне, виконувати свою функцію не тільки по тому, щоб дивитися, як кошти бюджету витрачаються, але і проводити аудит ефективності бюджетних коштів. Зараз ви задали конкретне питання, яке стосується тільки одного з їхнього, так би мовити, висновку стосовно коштів Світового банку. Скажу вам загальну ситуацію, яка полягає в тому, що кошти зовнішньої допомоги, технічної допомоги в Україні, на жаль, витрачаються дуже часто неефективно. Це стосується і питання кредитів Європейського банку реконструкції розвитку по фінансуванню, наприклад, ремонту доріг, провалені проекти, кошти дуже часто вертаються. Це стосується і коштів Світового банку, коли ці кошти неефективно використовуються, і потім програми припиняються, призупиняються. Я можу привести приклади по охороні здоров'я, коли закуплене обладнання вже кілька років тому назад, важливе обладнання, яке стосується лікування онкохворих, а приміщення, де це обладнання має бути розміщено, не побудоване. Таким чином, обладнання вже застаріло на складі, а люди не отримали необхідну медичну допомогу. І таких питань є надзвичайно багато. Я надіюся все-таки, що ми будемо як країна відповідально ставитися не тільки до коштів державного бюджету, але в тому числі і до тих коштів, які стосуються допомоги наших міжнародних партнерів. Бо співпраця з Україною полягає не тільки в тому, щоб кошти надати, але в тому, щоб ці проекти були успішними. Будуть нам довіряти? Будуть в Україну йти іноземні інвестори? Не буде довіри до української влади? Будуть такі висновки, аудити, які будуть свідчити про неефективність? Очевидно, що з нами ніхто не буде хотіти співпрацювати і довіри до української влади, до української держави не буде. Завжди постає питання відповідальності. Тобто, от неефективне використання коштів наших міжнародних партнерів, зокрема Світового банку, це кошти кредитні, повертати їх все одно доведеться. Сума значна, лише по Волині 30 мільйонів, а брали участь 8 областей, беруть, і ще проєкт триває. Хто відповідатиме за використання цих коштів і от за результатами цього аудиту? Кожен повинен займатися своєю справою. Депутати не є тими, хто когось повинні розслідувати і садити у в'язницю. Ми повинні здійснювати парламентський контроль. Саме тому
Ми дуже уважно розглядаємо всі висновки, які робить Рахункова палата. І на підставі цих висновків ми звертаємося до, якщо є підстави для цього, до Генеральної прокуратури чи до інших правоохоронних органів для того, щоб вони перевірили відповідний висновок, який зробила Рахункова палата, і у разі порушень закону, порушень фінансової дисципліни притягли до відповідальності тих, які, на жаль, продовжують діяти за старими корупційними схемами. Конкретно за висновками ось цього аудиту по проєкту Світового банку, чи буде таке звернення? Це безпосередньо є повноваженням Рахункової палати. І Рахункова палата, відповідно до закону, яким мені дали спеціальне повноваження, надсилає висновки до правоохоронних органів з вимогою відреагувати, тобто порушити кримінальне переслідування. І по закону Генеральна прокуратура впродовж місяця повинна письмово поінформувати Рахункову палату про те, які були вжиті заходи стосовно притягнення до відповідальності тих, які порушили порядок використання бюджетних коштів. На завершення нашої розмови про ваші плани на 10-ту сесію. Зараз активний передвиборний процес у виборах президента України, але депутатську діяльність ніхто не скасовував, роботу народного депутата. Які у вас є плани стосовно законопроєктів і що за ось цей час до кінця 10-ї сесії ви би хотіли завершити у своїй роботі? Ну, ви правильно сказали, що в нас ідуть вибори, і ця сесія, яка зараз розпочалася, вона буде мати дві частини. Одна частина до виборів, де ми побачимо тільки бажання провладної частини попіаритися. І друга частина буде залежати, якою воно буде після виборів. Із ваших законопроєктів, які ви подали, що прагнете, аби було проголосовано до кінця 10-ї сесії і вашої депутатської каденції? Я вам скажу, що я, крім всього іншого, є ще молодим депутатом і багато років займався молодіжною політикою. Ми розробили дуже амбітний законопроєкт про молодь, який стосується якраз вирішення ключових питань молоді. Це перше робочого місця, житлового забезпечення для молоді, взагалі можливості молодій людині реалізувати себе в Україні, побудувати успішну родину. Мрію про те, щоб це скликання парламенту прийняло такий новий закон про молодь, який дасть молодим людям мотивацію залишатися, працювати, здобувати освіту і народжувати дітей тут, в Україні, а не мріяти виїхати за кордон. Це те, що в нас стоїть на порядку денному, цей законопроект зареєстрований, і ми його будемо далі проштовхувати, щоб він пройшов всі горнила парламенту і був підписаний президентом. Дякую вам за розмову, Іване Івановичу. Нагадую, ми спілкувались у виборчому окрузі із народним депутатом України Іваном Крульком, обраним до українського парламенту за списками Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Дивіться «Виборчий округ», аби знати більше про роботу народних депутатів, і залишайтесь із Суспільним.